Нашого гостя Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, долучається до нашої етеру. Пане Максиме, вітаю вас, добрий день. Доброго дня, радий бути в ефірі улюбленого телеканалу. Навзаєм раді вас бачити у нашому етері. Путін уже і так давно є невиїзним, не покидає межі Росії. Навіщо був цей так званий жест доброї волі з боку президента Бразилії, яким, скоріше за все, не скористаються? Чи у вас інша думка? Я на 99,9% впевнений в тому, що Путін не поїде до Бразилії. Він і до ряду ближчих країн, які ще може навідатись, їх не так багато, але тим не менш він нікуди зараз не мандрує. Звісно, що він неймовірно боїться за своє життя, коли вже українські безпілотники долітають до Кремля, то що можна сказати про його безпеку десь поза межами бункеру, який знаходиться глибоко під землею. Тому я переконаний на майже на 100%, що Путін до Бразилії не полетів би при жодних розкладах. Це міг би бути Лавров, але ну, це вже тема для окремої дискусії. Чому така була заява президента Бразилії? Ну, Бразилія, в принципі, це така достатньо специфічна країна. Я не настільки глибоко там у внутрішньополітичних питаннях цієї країни знаходжусь, як і більшості країн Латинської Америки, неправда. Та разом з тим, вони ж Бразилія, як і Росія, поки що знаходяться у БРІКС. І от нещодавно цей саміт відбувався, на якому, знову ж таки, Путіна не було. Ось я гадаю, що це така заява, вона спричинена декількома факторами. Перше, що за порушення, в принципі, такого компоненту, якщо Путіна не заарештують, Бразилії нічого не буде, тому що, на жаль, там не прописано в Римському статуті певних відповідних санкцій. Мені здається, таким чином якось намагається президент Бразилії ще таки показати цей жест доброї волі для Російської Федерації. Можливо, там сподіваючись для себе якусь вигоду отримати, але важко сказати. Чи змінилась ця позиція в принципі всередині країни, там, і як ми говорили про заяву голови МЗС, і чи в принципі президент Бразилії, він має такі повноваження надати наказ не заарештовувати Путіна, тому що ну, все ж таки є певне розмежування гілок влади. Ось тому це так, чисто питання на теоретичне обговорення, тому що цієї ситуації просто не відбудеться. Я не бачу жодних обставин, щоб Путін набрався хоробрості полетіти в Бразилію на американський континент. Ну, вірогідність цього близька до нуля. Ну, ось зараз поговоримо про країни дещо ближчі. Раніше Путін не поїхав в Туреччину, Ердоган до нього сам приїхав. Також зараз Путіна немає на G20 в Індії, а це, власне, країни, які не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Ці візити, вони йому просто не потрібні, чи все ж таки він побоюється за своє життя? Я гадаю, що це якраз стосується безпосередньо його параної і небезпідставного страху за життя, тому що до тої ж Індії він був запрошений, він міг вільно полетіти. Те саме ну, йому зараз дуже важливо, в принципі, зберігати хоч якусь суб'єктність, тому я думаю, він неймовірно радий від того, що принаймні Ердоган прилетів до нього на Росію. Та разом з тим, так, на моє переконання, це якраз ключовим фактором є те, що він просто боїться за своє життя. Як відреагує на це світ? Чи стане відмова Путіна брати участь ось у таких міжнародних заходах певним таким сигналом слабкості? Як взагалі це вплине на зовнішню політику Російської Федерації? Ну, як сказати, як відреагує світ? Уявіть собі такий гарний вишуканий банкет, де всі у вечірніх вбраннях, з гарними зачісками, з ароматними парфумами. Як би ці люди відреагували на те, що до них в гості не прийшов якийсь п'яний, немитий чолов'яга, який постійно матюкається і справляється під себе? Пане Максиме, тому я гадаю, тим не менш, що Україну не запросили, а Росію запросили. Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про попередньо про G20, там
запрошення дуже багато в чому залежить від країни, яка безпосередньо цей саміт приймає, як і Індія, так і там в подальшому Бразилія. Це ті країни, які входять до БРІКС, які там налагоджують свої певні взаємовідносини з Китаєм. Китай зараз намагається ось переломити цей баланс геополітичний і створити якесь таке достатньо вагоме геополітичне формування, яке там буде за аналогом G7, яка також планує розширюватись. І от зараз розхитується. В принципі, зараз іде така певна боротьба і торги за збереження такого формату G20, яким він є зараз. Тобто те, що прийняли Африканський Союз до G20 на постійній основі, це така спроба реформації, щоб це формування зберегло своє існування, власне, тому що G20 в такому глобальному політичному плані воно не так багато зараз питань вирішує. Це більше історія про економіку, про торгівлю, тому що в геополітичному плані там абсолютний дисбаланс відбувається і відсутність таких спільного консенсусу. Ну, як може бути спільний консенсус там, де країни, які знаходяться по суті по дві лінії фронту, не напряму воюючи, та разом з тим. Ви вже згадували про Лаврова. Зараз на G20 також Росія представлена очільником МЗС їхнього. Чи може відсутність Путіна вплинути саме на послаблення Сергія Лаврова, очільника, точніше, посилення Сергія Лаврова, очільника МЗС? Тому що раніше нібито Захід вважав його більш ліберальним і якось таки якісь надії на нього покладав. Я гадаю, що це точно не призведе до його посилення. Після тих заяв, які були у Лаврова протягом повномасштабного вторгнення, його точно більш ліберальним, ніж Путін назвати, буде дуже складно. Тут, що тут далеко ходити, варто зазначити тільки про його знамениту антисемітську заяву, про те, що там все нормально, чому Україна не може бути нацистською державою? Може, там Зеленський єврей, не проблема, там Гітлер же також був євреєм, це заява Лаврова. Тому я гадаю, це не призведе до посилення Лаврова. Перше, це безпосередньо призводить до ослаблення позиції Путіна і Росії, в тому числі Російської Федерації. Ось Китай зараз максимально користується з цієї ситуації, тому що раніше, в тому ж БРІКС, там G20, Росія все ж таки була більш на таких достатньо лідируючих позиціях, і оцей табір країн саме Російська Федерація представляла. Зараз цю роль на себе переймає Китай. Путін як геополітична фігура поступово просто розчиняється, не має вже жодної значущості. Він розуміє, що це втрачає. Тобто, якщо у нього була можливість поїхати на саміт G20, його б там не заарештували, але він не поїхав, він цього не зробив. Його страх, він більший за амбіції. Він розуміє, що в цей момент Китай на себе цю ковдру перетягує, Китай роль Російської Федерації собі геополітично забирає, яку РФ там ще якимось чином утримувала після розпаду Радянського Союзу. Ось і все. Тобто страх більший за амбіції. Це якщо підсумовуючи, можна до такого висновку підвести. Ще хотіла з вами поговорити про спільне ком'юніке. Вчора країни G20 прийняли декларацію, які не засуджували Росію за війну в Україні, але закликали всі держави не застосовувати силу для захоплення територій. А чи могла вплинути відсутність Путіна, відсутність Сі Цзіньпіна на більш таке жорстке формулювання у цій декларації? Я гадаю, що ні. Повторюсь, G20 зараз це така структура, яка в принципі знаходиться на межі розпаду, і її всіма силами намагаються зберегти задля того, щоб був якийсь оцей комунікаційний місток, задля того, щоб хоч якісь до якихось домовленостей доходити, тому що ми розуміємо, що в Організації Об'єднаних Націй цього не відбувається, це вже очевидно. І такі саміти, вони хоч ще до якихось результатів можуть призводити. Для того, щоб це зберегти, намагаються шукати компроміс. І от
таке комюніке абсолютно безхребетне, майже ні про що, але тим не менш воно є свідченням того стану, в якому, в принципі, об'єднання G20 знаходиться. В цьому немає нічого дивного. Це, знову ж таки, більше про якісь там економічні торгівельні домовленості, про якісь більш чіткі позиції. Там на саміті G7 можна почути, на якихось більш локальних історіях. Тут я на це навіть і не сподівався. Ну і вчора, до речі, теж речник МЗС Олег Ніколенко виклав такий скрін із цього ком'юніке і як вчитель червоною пастою просто там відмітив, вніс свої правки, як би воно мало дійсно виглядати насправді. Якщо говорити про цей формат, як ви вже зазначили, який відживає своє, чи можна його якось реформувати, чи треба шукати якісь аналоги ось інших коаліцій, інших майданчиків? Я гадаю, що саме цей формат в тому складі, в якому існує зараз, він вже відживає своє і навряд чи його можна буде врятувати. Ці такі моменти, як постійне членство Африканського Союзу, воно також, мені видається, нічого не надасть. І зараз цей процес вже починається, тому що безпосередньо G7 буде розширятись, там спочатку до 10 країн, здається. І це ми більше переходимо до того етапу, коли будуть створюватися такі локальні, проводитись саміти, локальні організації будуть створюватись по певним регіонам, і там вже будуть вирішуватись такі конкретні питання, тому що ну от занадто багато протиріч, занадто багато інтересів, які ну не можуть між інтереси, між якими не може поки що бути компромісу, є у членів того ж G20 для того, щоб про щось говорити, виключити звідти Росію і Китай, ну також я не знаю, наскільки це взагалі зараз було б можливо, враховуючи ще там ряд інших країн, які є партнерами, союзниками цих держав. Тому ось так. Поки що все виглядає, що просто на зміну прийдуть локальні ще організації, які будуть просто представлені по світовим регіонам. Ось і все.